Слава Ісусу Христу! Я радий бути у вас в церкві, і я був декілька разів. Хтось мене пам'ятає, коли трудився, відвідував Америку, мене запрошували до вашої церкви. Я дуже дякую Господу, що Бог дав мені знову бути, цю можливість бути у вас в служінні. Слава Богу! Я хочу ділитись Божим Словом. Це є особливе служіння, яке ми маємо сьогодні. Служіння центральне. І знаєте, це служіння перемоги. Служіння, коли ми не плачемо, тому що Христос помер, жалкуємо, які страждання Він переніс. І це торкається нас. Ми розуміємо, наскільки складно було Ісусу Христу. Але сьогодні оце служіння, яке ми маємо, це є перемога. Ми згадуємо, ми святкуємо те, що зробив для нас Ісус Христос. Він помер за наші гріхи. Він заплатив за наші гріхи. Слава нашому Господу! Я хочу читати із першого послання до Коринтян, другий розділ, із першого віршу. А я, як прийшов до вас, браття, не прийшов вам звіщати про Боже свідоцтво з добірною мовою або мудрістю. Бо я надумав нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і того розп'ятого. Потужне послання Павла до коринтян. Ми читаємо це послання, часто звертаємось. І Павло пише, дивлячись на світ, на юдеїв, на єленів, він каже про те, що люди шукають свого. Хтось чудес шукає, хтось мудрості пошукує, а ми проповідуємо Христа розп'ятого. І багато хто з людей дивляться на нас, на цю проповідь і дивуються. Невже це допоможе? Одна жінка, я пам'ятаю, ми мали спілкування, і вона працювала мером містечка. І коли ми сиділи, спілкувались, і вона мені задавала багато запитань. Вона каже, от в Індії от є ось така релігія, ось так говорять. Вона начитана була, вона знала багато чого. А я навертав її до Ісуса Христа. І вона потім каже, з вами не цікаво. У вас одна відповідь – Ісус Христос. Вона не послухалась свідоцтва, через трошки її посадили, якісь діла були. Але це був шанс для неї. Бог стукав її серце. Коли ми говоримо про Ісуса Христа, люди дивляться на нас і кажуть, хіба це допоможе? Коли людина в серйозній проблемі, потрібно якусь мудрість шукати. Чудо потрібно. Брати мої сестри, Бог творить чуда. Слава нашому Господу! Бог творить чуда. Але ж Бог сьогодні закликає, прийди до мене. Бог стукає до людини, тільки я тобі можу допомогти. І апостол Павло це розумів. Він проповідував цим людям, він пише до церкви. Ми проповідуємо Ісуса Христа, розп'ятого. Для одних людей це безум. Люди слухають і не розуміють. А для нас, хто покликані, це Божа сила і Божа премудрість. Слава Господу! Божа сила і Божа премудрість. І ось коли я прийшов до вас, я рішився. Він каже, не говорити якось так мудро, якісь слова такі підшукувати. Я прийшов до вас в великім страсі і тремтінні. Ось такий прихід був до цих людей. І проповідь моя, я надумався бути між вами, не знаючим нічого, крім Ісуса Христа, і при том розп'ятого. Брати мої сестри, сьогодні можна багато тем піднімати. Біблія велика. Сьогодні можна говорити на різну тематику,
Але ж центральна проповідь, центральна думка – Ісус Христос, і при тому розп'ятий. Алілуя! Це мають пам'ятати проповідники. Ми маємо пам'ятати. Ми маємо оцінювати, коли я проповідую, коли я встаю. Ми маємо дивитись, про що ми говоримо. Часом ми піднімаємо проблеми, і ми кажемо, і те погано, осудження йде, і таке інше. Але це нікого ще не змінило. Коли людина, коли звучить слово, і це йде осудження, і люди сидять в залі, і томляться, і гнуть голову, але це не міняє. Це не міняє. Але Ісус Христос міняє. Слава Господу! Він є хліб життя і жива вода, яка оживляє дух наш. І це слово завжди буде актуальне, слово про розп'ятого Ісуса Христа. Бо в ньому відкуплення наше. Він став для нас премудрістю від Бога. І тому, брати і сестри, дорогі проповідники, служителі, батьки, коли ми говоримо дітям, коли ми свідкуємо невіруючим людям, коли це слово про Ісуса Христа, коли це слово про спасіння, про відкуплення, про ціну, це завжди актуально, це завжди буде торкатись, це завжди буде цепляти людину. Бо це слово не може не торкнутись людину. Це сила, це перемога, це відкуплення. Це слово піднімає людину. Слово про розп'ятого Ісуса Христа. Алілуя! Це центральна особа. Ми маємо перечитувати євангелистів. Часом думаємо, я вже читав, я знаю, де що написано, десь шукаємо в якихось інших книгах мудрість, якісь думки. Але цей образ саме прекрасний Ісуса Христа, якого ми знаходимо на сторінках Євангелії, він завжди буде захоплювати нас. Я не забуду свідчення одного молодого чоловіка з Сибірі, який свідкував, каже, я жив і я завжди дивився на якихось людей, я хотів бути похожими на тих людей. І, як правило, як в цьому світі, вибирав собі авторитетів, знаєте, таких ось людей, які йдуть до цілі, от таких самовпевнених людей, сильних людей, як казалось, по-людськи. І ніхто ніколи мені не розказав про Ісуса Христа, про надзвичайну людину, найпрекраснішу людину. Ми співаємо пісню «О образ совершенний любви і чистоти». Слава Богу! І одного разу в його життя постукав Господь. Йому засвідкували, він каже, я захвачений був Ісусом Христом. Він досконалий, він найпрекрасніший. І сьогодні, брати мої сестри, він для нас премудрість. Будемо читати євангелистів, будемо дивитись на Ісуса Христа, бо він премудрість. Не все нам зрозуміло. І часом, коли ми читаємо і дивимося на життя, чому Христос поступив так, а там безодня мудрості в його кожному слові і кожному поступку. Слава Господу! І сьогодні ми говоримо про Ісуса Христа. Ми в церкві. Це надзвичайне місце, де ми дивимося на Ісуса Христа і ми міняємося. Брати мої сестри, коли ми дивимося на Ісуса Христа, коли цей образ перед нами, коли це слово звучить до нашого серця, це єдине слово, яке сильне змінити твою мою душу, змінити нас, наше відношення, підняти, вдохновити нас. Ні в чому не знайдемо такого натхнення, як в імені Ісуса Христа. Алілуя! Він надзвичайний.
І тому апостол Павло, я надумав, скаже, коли прийду до вас, я не буду нічого знати, крім Ісуса Христа, і при тому розп'ятого, того, хто вмер за мене, хто полюбив мене, хто все створив, хто все тримає в своїх руках, і в ньому премудрість. Він може говорити до кожного з нас, він знає по імені нас, він тримає нас в своїх руках і сильний благословити нас. Алілуя! І в цьому служінні, і завтра він знає дорогу нашу. Він всемогутній, брати мої сестри, не як ім'я, так не буде захвачувати твою мою душу, твою уяву, як ім'я Ісуса Христа. І тому я закликаю всіх нас в цьому служінні. Будемо поклонятись йому. Він тут є Духом Святим. Він сьогодні перед нами видимою заповіддю. Відкриємо наше серце, відкриємо наш слух, відкриємо наші очі, відшукаємо Його. І Він торкнеться, Він благословить, Він наповнить Духом Святим, Він скаже, що потрібно робити, Він знає вихід з любої ситуації. Бо Він Бог, Він всемогутній, Він спасаючий, в ньому сила, Він відкуплення наше, оправдання. Алілуя! Мені так ці слова подобаються. І з нього ви в Христі Ісусі, який став нам мудрістю від Бога, праведністю і освяченням, і відкупленням. І ми зараз щиро помолимося. Ми поклонимося йому в цьому служінні. Нехай це буде жертівник Господу. Принесемо жертву хвали, бо тільки завдяки йому я маю те, що я маю. Я живий. Я маю спасіння. Я маю радість. Бог благословляє наше життя. Бог дбає про нас. Тому що Ісус Христос з нами. Алілуя. Поклонимось йому. Давайте ми піднімемось і будемо молитись.